ізолювати Російську Федерацію, аби змусити дотримуватися міжнародного законодавства. Такі заяви пролунали на саміті «Свободи», який відбувся сьогодні у столиці. Аби привернути увагу міжнародної спільноти до ситуації в Криму, там провели окрему панель, на якій виступив лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв та голова Меджлісу Рефат Чубаров. Подробиці далі в сюжеті. Репресії, переслідування, викрадення людей і вбивства, арешти та неймовірні терміни ув'язнення у 10-20 років – це нині окупований Крим. Про нинішні жахіття на півострові та свавілля Росії українським та насамперед іноземним гостям, представникам Європарламенту розповідали відомі всьому світову колишні бранці Кремля, заступник Меджлісу Ахтем Чийгоз та Володимир Балух. Вони не на словах знають, що таке тиск та знущання, яким піддають в'язні в окупаційних тюремних застінках. І нині таким тортурам піддаються сотні українців, які в російських застінках. Російська Федерація одних випускає, а інших хапає і саджає. І так формує собі так званий обмінний фонд, щоб виторгувати преференції в майбутньому. Доки в нас є окуповані території, цей фонд заручників, він не зменшується, а він залишається там, розумієте? Вони відверто посміхаються, бо насправді банківська система працює, порти працюють, торгівля йде з ними. І якогось справжнього тиску там не відчувається. Це завжди болить. Обшуки та арешти у домівках кримських татар – це перш за все наміри створити територію страху для залякування людей. На цьому наголосив лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Для того, щоб люди не лише мовчали, а й виїздили з Криму. Докази тому не лише реальні репресії, а й втаємничені документи Кремля. Репрессии, грубейшие нарушения прав человека в Автономной Республике Крым, в оккупированном Крыму, идут с нарастающими темпами. Сейчас состояние значительно хуже, чем уже даже было в прошлом году. Об этом красноречиво говорит один из документов, перехваченных нами, очень секретный документ. Это письмо Федеральной службы безопасности Крыма своему начальству. Так вот, там есть такие слова. Планом предусмотрена активизация деятельности радикально настроенных крымских татарам патриотических организаций. Это значит натравливание русских фашистов, есть такие фашистские организации, на крымских татар. Аби повернути окуповані землі та незаконно ув'язнених українців, євроспільнота має об'єднатись і активно підтримувати Україну. Єдиний шлях – примусити Росію дотримуватись міжнародних норм. Це шлях її повної ізоляції. І перш за все в фінансових та економічних напрямках. Поки з Росією торгуватимуть, вона лише нахабнітиме та ставатиме все агресивніше. Такие проекты, как «Северный поток-2», он жизненно необходим. Ты не просто удивляешься. Ты не знаешь, как докричаться до всех вас, что эта нефть и газ, она пропитана кровью безвинных, убитых тысяч и тысяч. Что вы финансируете, снова платите, чтобы они имели деньги дальше нас убивать. Іноземним гостям голова Меджлісу Рефат Чубаров нагадав про те, що Росія не виконала жодного рішення ЄСПЛ, що стосується захисту прав людини. Суду ООН від 2017-го, коли РФ зобов'язали скасувати рішення щодо заборони Меджлісу у Криму та в'їзду його лідерам Рефату Чубарову та Мустафі Джемілєву. За всі роки окупації до Криму не пустили жодної моніторингової місії. А натомість Росія все наполегливіше нав'язує світу думку, що Крим російський. Для цього проводить в окупованому Криму різні заходи із європейськими політиками. Российская Федерация каждый день пытается закрепить представление в мире, как будто бы Крым это уже ее земля. И вот я смотрю, кто сегодня будет пытаться в Симферополе убеждать в этом мир. Ян Черногорский, Словацкая Республика. Словакия член Европейского Союза, это бывший премьер-министр Словакии. Учасники форуму наполягали, такі колаборації неприпустимі. А самотужки Україна справитись з Росією не зможе. Вони закликали європартнерів до консолідації, рішучіше тиснути на країну-агресора. Тільки так можна змусити Росію дотримуватись міжнародного права і повернути цілісність Україні. Вікторія Козуб, Вікторія Бойко, Алі Карімов, Заман, АТР.